Письменниця каже, що пише для тих, хто потребує добра і душевної краси. Вкладає в кожен вірш частинку себе, свої емоції, почуття, життєвий досвід. Вірші неможливо запланувати, вони або пишуться, або ні. Це збірка віршів, котра готувалася впродовж 2 років. Останні тексти, як ми вже почули, були написані тут на резиденції. Збірка віршів. 3 розділи – знеболювальне, снодійне і препарати додаткової стимуляції серця, відповідно, лірика соціальна, лірика особиста та переклади. Своїми думками щодо ще одного мистецького проєкту поділилися креативна особистість, письменниця та співачка Ірина Карпа та журналістка Ірина Славінська. Ця книжка поки що має умовну назву «Карпа, письменниця, співачка, мандрівниця». Вона буде присвячена таким різним бокам Ірининого таланту. Мені пощастило бути в цій історії упорядницею і редакторкою, але в сенсі редагування змісту. За дні перебування у Чернівцях журналістка вже встигла поспілкуватися з письменницею. Найцікавіше з розмови увійде до проекту. Проект, над яким ми працюємо, буде мати таку фотоскладову, де буде все відбуватися в Чернівцях. Тобто така от собі частина чернівецького життя. Амбітний проект складатиметься з 3 частин: інтерв'ю з Іреною, її колонки та раніше ніде не опубліковані есеї. В ньому Карпу можна побачити іншою, ще доступнішою і відвертішою. Ще один привід навідан гостей до Чернівців – обговорення з ініціативною групою книжкових проєктів фестивалю «Мерідіан Черновіц». Дівчата кажуть, що Чернівці – культурно багате місто, яке надихає, тому співпраця є цікавою. Вони тут не вперше і не востаннє. Сюди завжди хочеться повернутись, бо тут добре. Ярослава Онуфрик, Ярослав Левицький. Місцевий час.